Сегодня ночью будете петь. Подожди, Советского Союза-то не знаю. Конечно, знает гимн Советского Союза. Б'ють, принижують, погрожують та імітують розстріл. Окупанти в соціальних мережах поширюють відео чергового знущання з українських військовополонених. За попередньою інформацією, це відбулося на Харківському напрямку, де нині росіяни намагаються вести наступальні дії. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у своєму телеграм-каналі. На опублікованому в мережі відео можна побачити, що 4 українських військовополонених ведуть у колоні із зав'язаними очима. Їх змушують співати російські пісні, б'ють ногами, від чого один з полонених падає. Далі військовому погрожують вбивством. Що за вбивати його? Давай, вставай. Встали. Давай, раз, два, три. Омбудсмен зауважив, що таке поводження з українськими військовополоненими не виняток з правил, а звична тактика для окупантів. Він наголосив, що такі дії є порушенням Женевських конвенцій та додав, що цей випадок має бути зафіксований як черговий доказ порушення міжнародного гуманітарного права з боку РФ. Омбудсмен закликав світ відреагувати на ці факти і притягнути агресора до відповідальності. За словами Лубінця, він вже звернувся з офіційними листами до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН, аби вони задокументували факт знущання. До слова, українські поліціянти вже відкрили понад 111 тисяч кримінальних проваджень щодо воєнних злочинів РФ. Найбільша кількість злочинів за статтею порушення законів та звичаїв війни. Софія Фенко, телеканал НТА.